Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Децентралізація. Голос громади». Це тематична програма, присвячена питанням впровадження адміністративної реформи в Україні і, зокрема, в Миколаївській області. Сьогодні гостем нашої студії є експерт Миколаївського офісу реформ Олександр Дудюк. Ми будемо говорити про актуальні питання з цієї теми, а також, що останнього відбувається зараз в цьому питанні в Миколаївській області. Цими днями, наскільки я знаю, ви були запрошені громадою селищним головою Доманівки для того, щоб розказати про цю програму і поділитися досвідом. От давайте ми подивимося інформаційний сюжет, а потім дізнаємося, що нового ви можете нам розказати. Колеги, прошу, інформаційний сюжет. Представники Офісу реформ пояснюють, що децентралізація має здешевшити та поліпшити процес надання послуг, делегованих владним структурам. Саме тому адміністративна реформа і повинна в кінцевому результаті привести до об'єднання громад. За перспективним планом, 314 громад Миколаївщини перетворяться на 32 територіальні одиниці з власними центрами, бюджетами та органами управління. Всі економічні показники показують, що для покращення життя в цілому громади району, для збільшення обсягів видатків на розвиток громади необхідно зробити одну громаду в районі, яка буде спроможна, ефективна і яка надасть змогу надати всім жителям нашого району послуги, починаючи з Доманівки і закінчуючи в селах району. На жаль, прихильників добровільного об'єднання через брак поінформованості наразі замало. Проте іншого шляху не існує, стверджують фахівці. Стара система влади недосконала. На її утримання із бюджетів різних рівнів виділяється від 60 до 80% всіх зароблених коштів, хоча згідно Конституції України вони мають витрачатись на більш важливі цілі. У нас освіта яка? Безкоштовна. Медицина. Безкоштовна. А все коштовно, так? На школу здай гроші, лікарю занеси і так далі. Загалом на Доманівщині наразі живе близько 26 тисяч людей. На цей круглий стіл запросили 118, які представляють інтереси жителів територіального центру. І лише 6 із них утрималися або були проти впровадження адміністративної реформи. Аналогічні круглі столи нині відбуваються у кожному населеному пункті району. Аби зрозуміти, хто проти, та пояснити, чому об'єднання – єдиний шлях розвитку територіальної громади. Одне із таких сіл – Зелений Яр. Тут проти об'єднання. Стверджують, що стара влада все одно залишиться біля керма, а розвитку не буде. Як буде тут в нас нормальна людина, яка може довести до нашого ума, до всього, що воно треба, то ми, можливо, це все можна зробити. Слід зазначити, що першим кроком впровадження адміністративної реформи стала можливість розпоряджатися бюджетами на місцях. У Зеленому Яру це привело до позитивних зрушень. Відремонтовані дитячі садки та школа. Проте сам бюджет цьогоріч на 300 тисяч гривень менший за минулорічний. Тому селяни і не знають, як їм ставитись до реформи. У нас зараз є районна рада, там 28 чоловік. 28 депутатів районної ради. І що, справляються? Децентралізація влади – не панацея, стверджують експерти. Позитивні зрушення вже є, проте істотних змін держава зазнає лише тоді, коли адміністративна реформа почне працювати наповну. У територіалів з'явиться можливість налагоджувати виробництво, в тому числі і сільгосптоварів. І не боятися, що доходи потім відберуть. Проте для цього потрібен час. Ми побачили фрагмент ситуації, наскільки кореспондент зміг його передати. Отож, що викликало незадоволення, невдоволення зеленоярців? Чому вони сприймають цю ідею саме так, в негативному ключі? Ви знаєте, Олександре, це практично в більшості сіл області і в більшості сіл України відбувається. Так чи інакше, люди опираються через, як мінімум, дві причини. По-перше, є негативний досвід реформ попередніх років, і тоді не було, скажімо, справжньої політичної волі щось довести до кінця, і люди вже втомилися, і тим більше не хочуть знову опинитися перед розбитим коритом. По-друге, є суб'єктивні причини. Те, що завжди на місцях, або дуже часто, буває так, що за роки після розпоювання, як село там почало виживати і так далі, утворилися певні свої клани, або ми це називаємо кумовством. І є інтереси. Є люди, які бояться просто втратити свій вплив.
політичні якісь, чи ресурси розпоряджатися, чим хоч невеличким, але бюджетом. Є люди, які бояться втратити робочі місця. І не завжди розібравшись, вони намагаються накрутити громаду, щоб проти бути. І ми завжди запитуємо на зустрічах, ну добре, ви проти, а запропонуйте іншу модель, як зробити так, щоб було краще, щоб село жило, розвивалося і так далі. Тому що не секрет, що у нас рок від року стає все гірше, і, власне кажучи, ця реформа, вона і для цього була і задумана, щоб покращити принаймні ті послуги, які люди би могли б отримати в селах. Ті всі соціальні послуги, адміністративні, про що в першу чергу йдеться, управлінчиські, медичні, освітні, охорони там навколишнього середовища, правопорядку і так далі. Ось. Тому головна проблема, одна з головних проблем, це відсутність, скажімо, інформатизації населення. Тому що дуже мало було часу від початку цієї реформи, люди не знають, і фактично вони опираються, тому що вони до кінця ще не розібралися. І наше завдання, як працівників Офісу реформ, людям доносити на це. Але справа в тім, що ми ще збираємо на собі весь негатив, який у людей накопичився за цей час, до влади. І фактично ми приходимо з пропозицією, як вирішити питання, але годину-півтори ми просто чуємо, як люди жаліються на те, яке погане життя, як вони нікому не вірять. І це досить складний процес. Ну, їх можна зрозуміти, звичайно. Зрештою приходять гості, яким можна це розказати, ці всі клопоти. Скажіть, будь ласка, от про плюси децентралізації в тому вигляді, як це передбачає законодавство, ми знаємо. Тобто це передача повноважень на місця, це відокремлення певного державного ресурсу на ці ідеї, а також акумуляція місцевих податків. Про це ми поговоримо пізніше. А от які можуть бути ризики в цьому питанні? Що може піти не так? Бюджет. Чи фінансування вистачить чи не вистачить? От як ви, як фахівець, можете передбачити, от що може стати каменем спотикання? От адміністративна реформа, от вона впроваджується, і щось може зіпсуватися. Що? Я би назвав, скоріше, що це реформа місцевого самоврядування. Mm-hmm. От, адміністративна за нею має якби так іти таким чином. Але головний ризик – це втрата часу. Справа в тім, що от ми наводимо приклади, як це відбувалося в інших країнах, які досягли успіху, там той же самий Польщі, чи, скажімо, там Норвегії, Данії, Швеції, Фінляндії, Німеччини, Великої Британії і так далі. Більшість країн Європи це через це пройшло. Ті, хто це не провів, стоять на порозі цих перетворень, тому що ця модель децентралізації, вона в сучасному світі, при сучасному рівні розвитку технологій, і вона найбільш адекватна. А в нас вийшло так, що ми так затягували цей процес, так довго це відбувалося, що поступово ми виснажили всі наші ресурси, як знаєте, такий жирок, який був, залишився ще з радянських часів. І всім президентам не вистачало просто навіть політичної волі. Ще Кучма задумувався про це, про цю реформу. Але він натикнувся на супротив і не мав бажання його долати. Так само і Ющенко свого часу, і навіть Янукович планував такі речі. Чому? Тому що, як би ми не ставилися до тих чи інших президентів, але стаючи у керма держави, вони бачили ситуацію, і вони бачили, що громістка, неефективна система управління, яка залишилась від радянських часів, вона кожного року все більше і більше поглинає ресурсів, а ефективність є менше і менше і менше. Це, знаєте, як порівняти, як хто автомобіліст, у кого старий двигун, який зовсім розбавтався, він все більше з'їдає пального. А ефективність його все нижче і нижче. І десь він просто поламається серед дорозі і стане. А нам треба їхати. Нам постійно треба їхати, бо це наше життя. І ми змушені були брати кредити на Заході, тому що те, що виробляла країна, цього не вистачало, щоб покрити. Да. І я підкреслюю знову, що мета цієї реформи – це просто зробити ті соціальні послуги, які люди мають отримувати, більш доступними, більш якісними. І бажано ще більш дешевшими. А це можливо тільки за рахунок утворення об'єднаних територіальних громад, де з одного боку вони отримують децентралізацію в своєму управлінні, з іншого боку вони об'єднують свої місцеві маленькі ресурси, і створюють, чому вони називаються спроможні, да? Що вони будуть спроможні створити ті всі заклади, чи принаймні їх підтримувати на рівні не гіршому, які є зараз. Спроможні громади, це мається на увазі те, що вони матимуть свій власний фінансовий ресурс, так, для виконання своїх повноважень. А от
в реальному житті, чи дійсно всі громади отримають цей ресурс? Чи дійсно їм вистачить місцевих податків, зборів? От як ви рахуєте? Не на всі, звісно, тому законами передбачено, що крім тих 60% ПДФО, які будуть залишатися в бюджеті об'єднаних громад, 5% підакцизних товарів, податку на нерухомість, там 25% екологічних і ще там декілька, вони мають наповнювати бюджети, але не всі громади будуть дійсно спроможні, тому держава ще передбачає, крім цього всього, субвенції, спеціальні субвенції цільові на окремі галузі, скажімо, на освіту, медицину, там, охорону правопорядку і так далі. І, власне кажучи, щоб це все правильно прорахувати, ми готували разом з робочою групою, районними робочими групою, обласною робочою групою, перспективний план, який от нещодавно затвердив Кабінет міністрів, щоб держава, уряд, могли розробити вже ці внесення на бюджет наступного року і подати до Верховної Ради до затвердження. Тобто, щоб спланувати, скільки коштів потрібно для цього утворення, для цієї громади, для цієї, таким чином. Так що поки що на більшість громад не вистачає, а й держава нікого не кидає. Вона передбачає субвенції, але адресні, от конкретно цій громаді, стільки. Шановні глядачі, про це ми поговоримо у наших наступних програмах, а, на жаль, нам час зараз прощатися. Ви дивились програму «Децентралізація. Голос громади». З вами був журналіст Олександр Молодцов, мій гість – експерт Миколаївського офісу реформ Олександр Дудюк. Ми прощаємося з вами, але ще зустрінемося в нашому ефірі. До побачення!